Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Протягом наступного тижня Закарпаття може отримати нового губернатора. Яким має бути голова обласної адміністрації? Чи є така кандидатура у Зеленського? Та наскільки призначення визначальне для майбутніх парламентських виборів? Розкажемо. Активісти прийшли через земельні питання щодо території біля термального басейну, але сесію Берегівської міськради перенесли через відсутність кворуму. Більше дивіться. Чоловік, який вчинив самоспалення після весілля доньки, помер у лікарні. Стан дівчини покращився. Незабаром її виписують. Найпопулярніші напрямки літнього відпочинку закарпатців – Туреччина, Болгарія та Єгипет. Ціни на путівки стартують від $700 США за двох. Актуальна інформація у сюжеті. На площі Театральній робили безкоштовні експрес-тести на ВІЛ з результатом через 15 хвилин після здачі крові. Лікарі кажуть, більшість інфікованих навіть не підозрюють про це, тому перевірятись важливо. Протягом наступного тижня Закарпаття може отримати нового губернатора. Охочих багато та єдиної кандидатури нема. В області після заяви Геннадія Москаля про звільнення точаться дискусії, хто ж займає його кабінет. Закарпаття ж переконані, головне, щоб Володимир Зеленський призначив людину, яка знає і розуміє проблеми краю. Я думаю, що він повинен назначити людину незаплямовану, яка не сиділа за ґратами і у кого хороша репутація саме в нашій області. Перша людина має бути освічена, як в економічному, так і в юридичному плані. По-друге, має бути патріотом краю. Дорога має поремонтувати. Як був Москаль, то так дороги були погані. Має бути досвідченим, мудрим і знати правову систему нашої країни і орієнтуватися на захід. У штабі Зеленського прізвище кандидата на пост губернатора поки не озвучують і від коментарів утримуються. Політологи чітких припущень теж не роблять, проте пояснюють, цю посаду повинна зайняти кандидатура, яка буде влаштовувати не лише президента, а й кабінет міністрів та більшість у Верховній чи обласній раді. У цьому, зазначають, і є головна складність. Адже Народний фронт, який може запропонувати підтримку в парламенті, не має представництва у Закарпатті і їх рейтинг низький. Мені здається, що скоріше будуть домовленості з кимось із сильних регіональних лідерів. Це може бути як Балога, так Батьківщина, так і Відродження. Також Іван Стрябко нагадує, що фактично Геннадій Москаль, який вже написав заяву про відставку, був поставлений сюди із чітким та очевидним завданням. Порошенко поставив йому чітке завдання, і як ми бачимо із наслідків, це було завдання зменшити вплив Балоги в області. Що він і робив? Для цього він давався до ручного керівництва. Достатньо лише згадати, яким чином він не допускав створення першої коаліції в обласній раді. Наразі ж, переконані політологи, хто б не очолив область, у регіоні відбудеться така собі демоскалізація. Тобто усі ті питання, які досі штучно гальмувались, отримають поштовх до розвитку. Наприклад, децентралізація. Віктор Пащенко зазначає, цей напрямок повинен зменшити вплив у області ставленика президента і кардинально змінити систему. Перезавантаження в принципі влади. Коли основа влади є місцеві територіальні громади, а на посаді того, що ми звикли називати губернатор, є префект, тобто його функція – контроль законності. І не більше. Це не розпорядчі функції. Припускають і варіант, що новий голова ОДА буде зовні, тобто зовсім нова людина, яка ще не зарекомендувала себе на Закарпатті, не має жодних домовленостей з обласною владою і не заплямує імідж президента. Проте будь-якому кандидату депутати можуть висловити недовіру. Можливий навіть варіант іншого формату – це те, що буде тільки виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації. Це також можлива комбінація для того, щоб Володимир Зеленський дочекав до виборів, провів потім туди свою партію і вже більш лобіював наближену до нього людину. Після інавгурації президента 20 травня Кабмін може внести подання кандидатури на посаду голови Закарпатської ОДА. Тобто теоретично протягом наступного тижня в області може з'явитися новий губернатор. Після нових керівників отримають і райони. Олександра Туранова, Назарій Буц, Сіріус Ньюс. Активісти прийшли через земельні питання території біля термального басейну, але сесію Берегівської міськради перенесли через відсутність кворуму. З урахуванням побажань можемо проводити робочу нараду.
Одним з найбільш проблемних питань сьогоднішнього засідання мав стати проект рішення про затвердження меж земельної ділянки площею майже 9 гектарів учбово-спортивної бази Закарпаття Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Проте на засідання прийшли 12 депутатів. Сесія не відбулась. Натомість провели робочу нараду. Словесні перепалки між активістами, депутатами та директором комплексу тривали майже півгодини. Золтан Боб'як резюмував: земельне питання вирішуватимуть через суд. Юридичним відділом Берейської міської ради підготовимо звернення до суду і будемо з'ясовувати відносини щодо користування цієї земельної ділянки. Справа має регульована тільки в правовому полі. Ніяких рейдерських атак я особисто підтримувати не збираюся. Громадські активісти Берегівщини, атовці та частина депутатів просять зробити інвентаризацію та закріпити ділянку за містом, адже за 22 роки 6 гектарів не використовуються взагалі, пропонуючи не віддавати в користування «Колосу» всі 9, а лише 3, де, власне, розташований термально-оздоровчий комплекс. Забрати дану земельну ділянку у користувача, зробити інвентаризацію землі. Якщо там дійсно є майно, яке побудовано під площею цього майна, надати для обслуговування майна іншу територію, віддати громаді, хай вона розпорядиться через міську раду, що краще там розмістити. Була схожа ситуація, коли 10 гектарів планувалось на підставних осіб надати 10 гектарів під ОСГ. Через 2 роки повторилася та ж сама ситуація. Це було припинено сьогодні. Значить, сподіваюсь, дане питання буде вирішено в законному напрямку. Натомість гендиректор спорткомплексу розцінює такі дії як намір рейдерського захоплення. Каже, на посаді лише 2 роки, тож відповідати, чому ділянку не використовували та не приводили до ладу раніше, не може. Натомість має детальний план території, на який планує звести кілька спортивних об'єктів. Було заплановано це по всім нормам, як повинно бути тут встановлені, де будуть фізкультурні майданчики, тут будуть споруди, інші, тут дитячі майданчики, тут будуть роздягальні. Каже, тому «Колос» претендує на всю територію, адже акт на право постійного користування земельної ділянки у майже 9 гектарів виданий ще в 1997 році. У позові міськради щодо відчуження ще минулого року відмовив суд. Тож, запевняє директор комплексу, тепер депутати мусять офіційно затвердити межі. Після цього можна буде отримати кадастровий номер і лише тоді виконувати ремонтні роботи та зводити нові об'єкти. То це я розумію як. Виходить, що одна громадська організація, виходить, рейдерські хочуть надавити на іншу організацію для того, щоб роздерибанити ці землі. І знов же непонятно, куди і як вони будуть йти. Ми тільки і звернулися для того, щоб нам надали просто межі встановити, щоб ми могли далі розвивати і щось робити на нашій громадській організації і цій базі. А чого ми не робимо? Бо нам не дають дозвіл для того, щоб робити. І виходить, іскусственно самі роблять так, щоб ми нічого не зробили, для того, щоб зробити саботаж, щоб сказати, що ми такі от погані. Наступна сесія Берегівської міськради відбудеться за 2 тижні. Тож нові деталі навколо земельного конфлікту розкажемо в наступних випусках. Артур Іванчо, Іван Романець, Сіріус Ньюс. 43-річний житель Косано, який у неділю 12 травня після весілля доньки підпалив себе, сьогодні помер в лікарні. Протягом 4 днів лікарі боролися з наслідками надважких опіків 3-го та 4-го ступенів. У чоловіка були обпеченими понад 85% тіла. Через обширний некроз пошкоджених тканин почалась інтоксикація. Врятувати життя не вдалося. Сьогодні близько 2-ї години ночі чоловік помер у реанімації. Причина смерті – це поліорганна недостатність внаслідок отриманих важких несумісних з життям опікових травм. І плюс димова токсична інгаляція і опіки дихальних шляхів. Ця дівчина стабільна, стан її тепер тільки загрозливий із-за психоемоційної травми, яку вона отримала сьогодні. Стан доньки, яка намагалася загасити батька та отримала близько 10% опіків тіла, покращується. Наразі вона перебуває в травматологічному відділенні Мукачівської райлікарні. Скоро її випишуть додому на амбулаторне лікування. Поблизу кордону з Румунією на Рахівщині в лісовому будиночку прикордонники виявили понад 36 тисяч пачок контрабандних цигарок. Оперативну інформацію про 73 пакунки сигарет, загорнутих у чорний поліетилен, отримали від власного спецпідрозділу. Тютюн ховали під підлогою, а будинок охороняв 18-річний місцевий житель. Цигарки вилучили та доставили до прикордонного підрозділу «Ділове», згодом їх передадуть до Державної фіскальної служби. Затримали особу, це 18-річний громадянин України, який на момент проведення заходів знаходився в цій будівлі і
повідомив, що він охороняє цей будинок. До головного управління Державної фіскальної служби направлено повідомлення про виявлення злочину, передбаченого частиною 204 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів. На літній відпочинок у топі Закарпаттів море та екскурсійні тури. Найпопулярніші напрямки вже котрий рік поспіль – Єгипет, Туреччина та Європа. Продажі турів сюди за останні 2 місяці зросли вдвічі. Світлана Овсюк сьогодні обирає тур в Італію на липень. Підшукати щось завчасно на конкретну дату – хороший варіант, аби заощадити. Та не єдиний. Туристка зі стажем каже, аби знайти вигідну пропозицію, потрібно весь час моніторити пропозиції. Інколи буває 2 місяці, а інколи 3 дні, і я вже їду. Я в цьому році їздила в Китай. В інтернеті я побачила, що є такі цікаві пропозиції, що... і ми з подругою прийшли в агентство і... На протязі 3 днів вибрали тур і з'їздили, дуже задоволені. Має значення навіть місяць, в який ви плануєте відпустку. До прикладу, поїздка в популярну Туреччину у травні може обійтися і в 500 євро, тоді як в липні вже втричі дорожче. Ціна в залежності від періоду. Червень там може бути дешевший, травень Туреччини дешевший і в червні. Липень і серпень – це є місяця, які є активні, популярні, їдуть багато країн, у багатьох відпустка, тому ціна буде вища. Та навіть якщо ви вже прогавили раннє бронювання, чи ваша відпустка припадає на гарячий сезон, знайти путівку по кишені можна, якщо почати обирати завчасно. Є сенс, тому що курс коливається в нашій країні, і людина, коли бере наперед, вона не залежить від курсу, бере вже фіксована ціна, і так само він може оплатити 50% одразу, може оплатити трошки пізніше собі, до 21 день до початку тура. В даний період люди беруть більше на літо. Це беруть Туреччину, Грецію, Іспанію. У топі Закарпаттів і Європа. Хоч тури до популярних Греції, Хорватії та Сербії стартують в середньому від 500 євро на людину, зекономити на поїздці іще можна, каже Ольга Харчук. Якщо це Хорватія або Чорногорія, люди люблять навіть своїм ходом доїжджати. І в нас вони просто замовляють як послуги проживання та страхування. Найдешевше, звичайно, буде автобусна Болгарія. Там, наприклад, на пакет на все включено на 9 ночей, з яких буде 7 ночей в готелі, 2 в дорозі. Якщо брати по ранньому бронюванню, то буде плюс-мінус від 600-700 євро на 2 дорослих. Поїздка автобусом в середньому на 100 євро дешевше, ніж політ на літаку. Як варіанти бюджетного відпочинку можна розглянути і популярні тури вихідного дня чи подорожі на власному авто. Ірина Крупко, Андрій Ніколаєв, Sirius News. Не Словакія, може, Угорщина. Там, де води побільше. Так в районі, якщо на 4 чоловік, майже десь біля 12-13-14 тисяч гривень наших українських. А що і на відпочинок, тоді лише в гори. Угу. Лише в гори, море не дуже. В Україні чи десь за кордоном? Ні, в Україні. Думаю, десь біля $1000 на менше. Ми в середньому витрачаємо максимум 500 євро, і це включаючи переліт, проживання, різноманітні розваги, такі як дайвінг, серфінг. Планую їхати на Світці, це на Волині. Ось, і, не знаю, по витратам зовсім важко сказати. Підраховували? Ні, ще. Хорватія, я так думаю, там найкраще, мені кажеться. Просто, що курс валюти вічно міняється, і ніколи не можна розраховувати на щось. Наприклад, плануєш там 1000 потратити, наприклад, євро, потратиш набагато більше. Вже запланувала, їду, як завжди, на Миколаївщину, на свою батьківщину. Дивлячись від сезону, від того, як домовимося за житло, десь 10 тисяч в Україні – це сума. Я хочу в Іспанію. Планую я не багато, але коштує це дорого. Планую поїхати в Турцію з друзями. Плюс-мінус $1000 на все.
Ужгороді вперше провели всеукраїнську акцію «Ліки від байдужості». Сьогодні на площі Театральній кожен охочий міг пройти безкоштовний експрес-тест на ВІЛ-інфекцію з результатом через 15 хвилин після здачі крові. Організатори акції кажуть, нині на диспансерному обліку в Закарпатській області перебуває більше 600 пацієнтів із ВІЛ-інфекцією. Із них 250 хворі на СНІД. За минулий рік спеціалісти протестували більше 73 тисяч закарпатців, виявивши 179 ВІЛ-інфікованих. Мета сьогоднішньої акції – підтримати таких людей та обстежитись. А пройти безкоштовні експрес-тести, нагадують організатори, завжди можна в обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом, на станціях переливання крові та у сімейного лікаря. Корисно так провіритися, дуже добре, що проводять такі акції безплатно. Люди мають змогу провіритися і упевнитися, що все добре, що вони самі здорові і немає ризику, що їхні близькі ще захворіють. Люди, не задумуючись, ідуть і звертають увагу на такі акції. Можливо, це дає позитивний результат. Можна пройти діагностику на наличие антител к ВІЧ-інфекції. Це совершенно безплатно. Кто может это сделать? Любой человек. А на сегодняшний день основная все-таки проблема людей заключается не в том, что они болеют, а в том, что они совершенно безразличны в отношении собственного здоровья. Именно поэтому сегодня здесь мы раздаем людям некие символические лекарства. Лекарства от безразличия. Ужгороді вдруге відбувся всеукраїнський літературний конкурс малої прози імені Івана Чендея. Цьогоріч члени журі опрацювали 270 творів учасників із різних регіонів України. Найкращих визначали у двох номінаціях – мала проза, твори новели, єдине обмеження – 20 тисяч знаків. Друга номінація – чендеєзнавство. Цьогоріч найкращими стали письменники із Тернопільської, Миколаївської, Київської, Львівської та Сумської областей. Також до участі долучилася і авторка із Іспанії. Нагородження учасників провели символічно в садибі письменника Івана Чендея. Організатори кажуть, наступного року планують розширити кількість та географію учасників. Мета конкурсу – підтримка молодих, підтримка людей, які працюють у жанрі новели, але на сьогодні не можуть до себе заявити до кінця або на повні груди. Друга мета конкурсу, звичайно, це повернення нас усіх до Івана Чендея. Я надіслала одну новелу, вона називається «Святий вечір». Це такий гуцульський нон-фікшн. Це про те, як я була мала і як бабуся зі мною обходилася на Святий вечір. Беру вперше участь в цьому конкурсі. Він має під собою справжність, і це мене підкупило.